Ось тут одна моя робота, та також тут котик, якого я малювала. Восьмикласниця Марія – одна з тих, хто розмальовував арт-об'єкт на шкільному подвір'ї. Дівчина мріє стати художницею. Навчається в школі архітектурного напрямку. У дворі цієї школи багато років стояв напівзруйнований вентиляційний фільтр бомбосховища. Його й перетворили на арт-об'єкт. Оскільки це є двір, де гуляють діти, де вони там займаються спортом, дихають повітрям, проводять свій час, тому ми вирішили зробити такий об'єкт, який би був яскравим, цікавим і плюс до того, в якому в створенні якого вони б приймали участь. Місцеві скульптори, до яких звернулися по допомогу, одягли вентиляцію в захисну конструкцію, надали їй вигляд кубік Рубіка. Виникла така ідея зробити кубік Рубіка, який окрасили роботи наших учнів. Учні декілька разів були на базі, малюнки робили, бачили, як проводиться обжиг цих пліточок, і дуже зраділи, коли кубік Рубіка був оформлений. Розмальовували частинки арт-об'єкту учні 8 та 9 класів. Я дала дітям завдання зробити ескізи кахельних плиток, які будуть в цьому арт-об'єкті. Вони задоволені прийнялись за роботу, багато розпитували, чи можна малювати такий малюнок, чи інший. А оскільки можна було намалювати будь-що, свої найкращі втілення зробити в цій плитці, то вони виконували це з великим натхненням. Вчителі радіють, що діти долучилися до цієї творчої роботи, змогли побачити піч, де загартовується кераміка, і спробували себе в новій техніці малювання. Я вперше спробувала малювати на плитках. Це дуже спочатку було тяжко, а потім я звикла, і мені це здавалося дуже цікавим та незвичним. Я малювала різні сюжети для цього кубика. Котиків, русалочок. Частину кераміки діти забрали додому, інша прикрасила кубик. Загалом на арт-об'єкті 700 розмальованих плиточок. Важко уявити, що через багато років тут будуть діти дивитися на мою роботу, на мого котика. Та сподіваюсь, їм він сподобається. Лідія Дмитрашко, Євген Коленцов, Open News, телеканал «Відкритий».